Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Муждабаєв. Я дуже радий, що сьогодні, я швидко скажу, бо людину, яку я запросив сьогодні для інтерв'ю, ви всі знаєте. У нас сьогодні в гостях Яніна Соколова. Привіт, Яніна. Привіт. Привіт, Айдере. Привіт всім глядачам. Дякую за запрошення. Яка ти гарна. Дякую. І сказати, що я радий, що ти знайшла час для розмови зі мною, це просто промовчати. Я дуже сумував за тобою, слідкую за тобою так, час від часу. Ось, але здорово, що ти зараз з нами в прямому етері. І поговорити є про що, м'яко кажучи, тем багато. Але почав я, знаєш, з чого? В принципі, всі бачать, чим ти займаєшся, але просто кожен бачить щось своє, напевно. Здається, всі твої проекти збереглися і розвиваються далі. Щось ти нове робиш, ти багато чого робиш, я не знаю таких людей, крім тебе, більше нікого. Ну просто якась ти шива, багаторука. Ось. Таких людей насправді багато, просто, напевно, вони не медійні, тому ми про них менше знаємо, ніж ті, хто постійно маячить. Тому тут я не виключення, насправді. Ну, добре. Але для мене це приклад працелюбності просто якось, що в журналістиці, до речі, не часто зустрічається. І просто я хочу запитати в тебе, що з нашим глядачам теж було зрозуміло, бо ти береш багато інтерв'ю, а в тебе мало беруть інтерв'ю. Що ти вважаєш основним з того, чим ти зараз займаєшся? Який твій проєкт тобі подобається більш за інше може бути? Що найкориснішого в тому, що ти робиш, на твою думку? Ой, я не знаю, важко, напевно, щось вирізнити, тому що зараз, друзі, якщо ви раптом не підписані на наші ресурси, ми робимо щоденні відео на моєму YouTube, це теж займає доволі великий шматок часу. То у нас є команда, яка працює на Ютубі. Це Ютуб Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, підпишіться. Він виключно україномовний і він подієвий. Тобто ми аналізуємо події, які стаються щодня, і, безумовно, робимо інтерв'ю, які теж виходять на цьому Ютубі з військовими, зокрема, і з людьми, які роблять історію в нашій країні. А другий наш канал «Вечір з Яніною», який був з 18-го року, лишається російськомовним. Це проект антипропаганди, в якому ми собі ні в чому не відмовляємо в плані реакції на ворогів і на їхню пропаганду, яка вже по колу просто йде. Але ми підключили ще історію українських ватників, аби їх ставало менше і аби вони маргіналізувалися. Тобто такий рефреш зробили. І будемо ще оновлювати з нового сезону. Тобто «Вечір з Яніною Соколовою» – це наш російськомовний, абсолютно інший канал. Тобто це не вкупі, а окрема історія. Він російською мовою. Якщо ще не підписані, підпишіться. Ну і «Рандеву» ми робимо серію інтерв'ю, щотижневі інтерв'ю раз на тиждень, які виходять в ефірі 5-го каналу. Тобто наш продакшн віддає 5-му каналу на трансляцію «Рандеву». Буквально свіже інтерв'ю з Віталієм Портніковим ми записали, дуже цінне, і вже мені навіть президент Національної академії наук телефонував 15 хвилин тому, що дуже приємно, сказав, що подивився, і все, що було сказано, насправді є, на жаль, реаліями нашого часу. Це йде щодо моєї діяльності не телевізійної, а ютубної, тому що телебаченням вже давно мене не цікавить. Ну і великий наш проект – це проект фонду, який виключно зараз займається психологічною допомогою для військових і їхніх близьких, і цивільна лінія. Все це щодня, друзі, працює для вас, аби наша кукуха, яка вже просто трошки підтікає разом з дахом, ставала трошки адекватніше, тому що у нас не спринт, а марафон. Тому, якщо вам зле, щодня 5522, у нас є психологи кваліфіковані, надто зараз закликаю військових до нас дзвонити, знаю, що проблема є, всі внутрішньо психологічно, морально втомилися. Тому наш фонд має кол-центр «Варто жити». Ми його запустили з початку повномасштабної війни, і зараз він також працює в посиленому режимі. 5522, безкоштовно телефонуйте анонімно і поговоріть. Я вас дуже прошу, заспокойтеся, робіть це щодня. Тобто нехай у вас буде такий кишеньковий помічник у вигляді проекту нашого фонду «Варто жити». Ну і збираємо кров. От минулого тижня зібрали в Києві і в Вінниці.
І теж фонд збирає, це наші ред-бранчі, такі червоні бранчі, де ми прагнемо, як вампіри, крові українців. І 22 грудня будемо збирати у Львові. Це ідея, от я тобі коротко розказала, чим ми займаємось зараз з моїми колегами. Дякую. Ну, я бачив білборди, рекламу в місті з твоєю фоточкою і телефоном. І дійсно, це дуже важливо. Ну, я просто сам бачу. Ну, я сам обіцяю не телефонувати, якось там, ну... Даремно. Я тобі зателефоную, добре. Дякую за те, що ти робиш. І сходу я хотів би, знаєш, ти згадала про пропаганду російську. Ти згадала слово марафон, ну не про марафон телевізійний, але все ж таки я цю тему теж хочу до цієї теми доторкнутися. Як вони, що ти зараз спостерігаєш, яка особливість може пропаганди просто зараз? Чим вона відрізняється від початку повномасштабного вторгнення? Які ти бачиш проблеми і чи достатній наш медійний спротив? Ну, почну з останнього. Наш медійний спротив недостатній, тому що те, що відбувається в телевізійному марафоні, і те, куди йдуть гроші платників податків, друзі, це такий сором, що ви собі просто не можете уявити. Це такий сором. Ну, буквально от сьогодні, кілька годин тому, вийшла стаття моїх колег, де вони розповідають про розподілення чергових коштів на телевізійний марафон. І от ми з командою сьогодні думали над тим, щоб матеріал на цю тему зробити. Значить, шоу Олени Кравець. Я просто не полінувалася. Це така комедіант 95-го кварталу, актриса. Я зайшла, подивилася, скільки це шоу, яке вже виходило весь минулий рік, збирає переглядів. Там по 18, 20, там 40, 100, це так поодинокі випадки тисяч переглядів. От 27 мільйонів тільки на одну програму іномовлення. Це, от, щоб ви розуміли, 27 мільйонів з державного бюджету на власний проект Олени Кравець виділяється. Що він несе, яку функцію антипропаганди він несе? А чому я кажу антипропаганди? Тому що, наприклад, це шоу актриси 95-го кварталу, воно виходить в рамках іномовлення. Тобто, ну, для глядачів поясню, є Russia Today, хто не в курсі, пропагандистський російський телеканал, в який виділяються там просто мільйони євро і доларів, і це все історія дуже довга і дуже правильно зроблена. Тут треба визнавати, росіяни вміють медійно створювати англійською мовою правильну для них картинку, яку вони ретранслюють в світі, і в кожному готелі ви до повномасштабної війни могли приїхати і подивитися Russia Today і скласти не свою, а картинку росіян щодо події у світі, і, зокрема, в Україні. Ну, зараз вже по готелях, от я їжу час від часу, вмикаю, подивитись, немає Russia Today, інколи є, інколи немає. Але те, що нам потрібно було за ці всі 10 років створити свою антипропаганду, то, ну, я думаю, ні для кого це не сумнів, але цього не робиться. Просто обслуговуються інтереси 95-го кварталу, обслуговуються інтереси оточення Володимира Олександровича, яке має на чомусь заробляти зараз. Ось, і телеканал 1+1, до речі, зокрема, як складовий марафону, так само, як інші канали, які належать бізнесменам і олігархам, отримують наші з вами гроші з державного бюджету. Ну, там по 60 мільйонів, щоб ви розуміли. На що? Ну, от увімкніть, подивіться телевізійний марафон, і ви зрозумієте, чи є це антипропаганда? Взагалі, що це? І яку функцію це грає в житті кожного з нас? І яку функцію іномовлення з Оленою Кравець грає в житті країни і в її сприйнятті за кордоном? Якщо ми це транслюємо на окуповані території, до речі, будете хіхікати, на окупованих територіях взагалі, в принципі, не транслюються українське телебачення, от це дійсно так, не транслюються. А коли ми приїжджали за рік до війни на базу правого сектора в Авдіївці, вже можу казати, де вона, бо вона розтрощена і там вже нічого нема, то ми їхали з кількома побратимами до Да-Вінчі і їхали і слухали по радіо російську пропаганду, вмикали телевізор, там була російська пропаганда, тобто мешканці прифронтових територій ще до початку повномасштабної війни не дивилися українське, а змушені були дивитися російське телебачення і слухати російське радіо. Це вам для розуміння, що нічого не зроблено було ні тоді,
ні тепер. І минула влада, і теперішня влада недооцінила, що дуже дивно для Володимира Олександровича, який завдяки серіалу і телеканалу 1+1 став тим, ким він став, цей вплив. Тому ми, до речі, Айдери пропонували віддати вечір безкоштовно для трансляції на іномовленні, що коли заступником голови адміністрації президента був Кирило Тимошенко, який мав свою теж медійну компанію і мав вплив на певні телеканали групи Марафону, сказав, зв'яжуться зі мною, то ніхто зі мною так і не зв'язався. Під час фрагментарних переписок просто сказали, що да-да-да, але так і не взяли, боючись якусь критику в бік влади навіть в цьому проєкті антипропаганди. Ну, це, друзі, така зараз картина. Тому, Айдаре, нічого не відбувається, у нас немає, на жаль, ніякого контрвпливу, на жаль, і ми можемо тільки подякувати за перший рік війни американським виданням, німецьким виданням фрагментарно, французьким, польським, які зробили велику справу, насправді, особливо топові видання, для того, щоб світ чув правильну реалістичну картинку. А з приводу того, що зараз роблять росіяни, Айдаре, моя відповідь коротка. Нічого нового, вони в тому лайні, вони його топчуть ногами, те лайно, яке вони топтали всі ці роки. Вони хоч навіть фантазії немає. Тому, по суті, все як було, просто по черговому колу це розкручують. Нічого нового не трапляється. І з людьми теж. Ну, дуже шкода, до речі. Я думаю, що якби вечір з Ніни Соколовою був на марафоні, це б його лише посилило, ну точно, тому що це продукт, така бомба медійна, да, і це варто зробити, може зроблять колись, не знаю. Я повністю картину не бачу медійну, ти краще бачиш, я просто, це видно. Але ось один напрямок я бачу точно, це наш медійний вплив на Туреччину. Ну, це дуже важливий напрямок, на якому в нас немає нічого геть. І єдина людина в Україні, яка веде Твіттер, там більш 500 000, майже 600 тисяч, здається, підписників, і вона робить зараз YouTube-канал, теж популярний турецькою мовою, вона хорошо володіє турецькою мовою, це Гульсум Халілова, це головна редакторка нашого телеканалу. І це вона робить виключно сама, за власною ініціативою. А там просто непахане поле. Ну, наприклад, турки, більшість турків, вважають, вони нас більше жаліють, типу їм шкода, що так відбулося, що війна, вони росіян насправді не дуже, щоб там вони любили, але на їхню думку, причому це переважна думка в суспільстві, і навіть серед журналістів, серед усіх, так, що на території України Сполучені Штати воюють з Росією, а ми страждаємо від цього. Це так переконані більшість турків. І там вплив, там турецькомовний спутник цей, там турецькомовні сайти дуже багато, там навіть Яндекс є турецькомовний. Тобто там вони просто атакують цю країну, яка для нас супер важлива насправді. Да? І от я не знаю, як з іншими країнами, я не бачу, там, може є англомовні програми, може є франкомовні, там, італомовні тощо, іспаномовні, я просто цього не бачу. Але ось по Туреччині я можу сказати, що ось тут, якби держава хоча б трохи, хоча б трошечки допомагала Гульсум Халіловій, то от вона просто таки потужна така зброя, так, на цьому фронті, але вона одна. І все. На жаль. На жаль. Да. Ну, знаєш що, я хочу так зосередитися трохи на ІПСО російських. Ось, ну я просто це бачу, як залюбки багато наших медіа публікують і відео, причому часто обрізані відео, я це все бачу просто як стара редакторка, так? Тобто, якщо початок відео обрізаний, це брехня, наприклад, да? Де співробітники ТЦК, а більшість з них зараз, я просто це знаю, це люди з фронту, люди з пораненнями, люди, які воювали, їх виставляють бандитами, варварами, а ті люди, які навіть на облік не можуть стати військкомат, просто бігають від держави всередині держави, вони герої, вони постраждалі, нещасні жертви тощо. Це от точно я бачу як ІПСО. Що ти ще бачиш такого з актуального? І про це теж я прошу тебе прокоментувати. Ну, з приводу ТЦК ми робили матеріал вчора, свіженький, вчора робили матеріал на цю тему. Дивись, ну, оці рейди спортивними залами,
Я не уявляю собі, яка зараз ситуація із укомплектованістю нашої армії. Не уявляю в цифрах, аби точно вам це озвучити. Але я знаю з інтерв'ю багаточисельних, які я робила з командирами, зокрема штурмовиками, які говорили, що катастрофічно не вистачає нам зараз, особливо молоді, і треба мобілізовувати не 50-річних, 45-річних, а більш молодих людей, які би становили тил гідний і могли би рухати нас вперед. Люди, на жаль, закінчуються. І якщо ви не бачили інтерв'ю зі Сліпом, яке ми робили, можете прогуглити, Сліп Соколова ввести, послухати, що говорить командир, то ви зрозумієте, чому відбуваються ці рейди. Я взагалі за те, щоб існувала законодавчо ухвалена процедура, і отак вона має бути ганчіркою всюди просто продемонстрована в ефірі марафонів, на YouTube-каналах, в зверненнях Зеленського, які він там робить, або представників ТЦК і представників взагалі, в принципі, керуючих в Міноборони, я не знаю, будь-де, в Генштабі, хто має до цього стосунок у різних сферах, він має це все артикулювати, щоб люди розуміли, на яких підставах, чому, в який спосіб, що таке військовий облік, якщо там хтось не стоїть, то треба на нього стати, і чому тоді змушені представники ТЦК ходити по спортзалах, ресторанах, барах, і там виловлювати на вулицях тих ухилянтів, які не спромоглися стати на військовий облік. Безумовно, Айдере, будемо відвертими. Є випадки кричущі з боку працівників ТЦК, є такі випадки. Я знаю один випадок в Одесі, який був пов'язаний з одним моїм знайомим, і цей випадок він стояв на військовому обліку, але до нього була застосована така сила, і такі дії, які явно не в межах компетенції і правилах, які проявляють ТЦК. Але в інших випадках, коли ви бачите, що вони ходять спортзалами і мають на це законодавче право, адже видавати повістки можна будь-де, то ви знаєте, що вони це роблять не для того, щоб повеселитися, а для того, аби укомплектувати, бо існує на це даний наказ. Якщо ви стоїте на військовому обліку, то ніяких заламувань, конфліктів в цілому зазвичай не відбувається. Тому ми маємо про це пам'ятати, але і тримати руку на пульсі і маргіналізувати тих, хто б'є потім тих, кого він на вулиці схопив в стінах військкоматів. Такі теж є, Айдери. Ми про це писали, це Харківська область, і показували. Тобто війна, так само, як і мирне життя, це світ, в якому люди не є ідеальними. І це зріст суспільства зі всіма, і виродками, і навпаки героями. То треба просто слідкувати за всім цим і розповідати людям правду, що ми робимо. Тому моя позиція абсолютно в підтримку законодавчого способу видавання повісток. І я, коли читаю в групі ЖК, в якому я живу, читаю там 7:50, не їдьте тою дорогою, бо видають повістки, мені одразу хочеться подивитися на цих чоловіків, цих жінок, що за них турбується. Це жінки в основному пишуть, чоловіки не пишуть, напевно. Неприємно їм себе виставляти в такому світлі серед сусідів, але жінки контролюють кожного дня цей процес, друзі. Кожного дня написано, де видають і якою дорогою треба об'їхати. І це сумно. От подивіться на Ізраїль і зробіть висновки. Така історія. Ми теж багато що не допрацювали. Айдере, погодься. Оцей страх, який є, нерозуміння процесу, непевність майбутнього твого і страх в голові, що тебе одразу без підготовки відправлять на нуль, він існує в суспільстві. Суспільству треба пояснювати. Не Олена Кравець шоу випускати, а робити програми, де пояснювати. Рекламні ролики робити. Ви ж на цьому знаєтесь. Ви ж просто гуру в медіаплані. От робіть подібні ефіри і пояснюйте це. Чим вони займаються? Політичними, електоральними якимись процесами, виборами, срачами і всім рештою конфліктами з Генштабом. Не знаю, не бачу більше.
Ну, до цього ми ще дійдемо. Я просто хочу сказати, що ти абсолютно маєш рацію. І медійна складова, вона тут надважлива. І порожнечою користаються росіяни, які розповсюджують просто відверті наклепи на армію, на нашу. І їхня політика зараз – це деморалізувати українське суспільство. Просто деморалізувати. Я це бачу. Це їхнє головне. І ПСО, і деякі українські так звані експерти на них працюють досі, майже відкрито, просто на російські всі ці наративи, так? До речі, Айдаре, можна я один момент скажу? Це важливо. Я хотіла, насправді, на цю тему зробити ціле відео, але ми не знали, чим його обекранити, тобто, щоб це не був мій монолог в ефірі, бо дуже важко це обекранювати. Ну, обекранювати, друзі, я маю на увазі, важко знайти відеоряд, аби вам було цікаво це слухати довго. Я зараз коротенько скажу. Що ми бачимо в інтернеті, Айдаре, не по телебаченню і навіть не в Ютубі. Що ми бачимо в соціальних мережах Інстаграм і Фейсбук, надто Фейсбук? Величезна кількість україномовних ботів. Вони вкинуті туди, от я зараз не перебільшую, десятками тисяч. Вони пасуть ресурси щодня. Я вже їхні наративи і фрази знаю на пам'ять, я вже можу відрізняти їх, з якого вони угруповування. Як це працює? Як тільки вчиняється якась причина для срачу, ну, наприклад, Фаріон, да? От цей срач на фоні Фаріон, вони підключаються і вони ганяють якісь неприродні, штучні тези, які вони обговорюють зі своїми гуру, десятками тисяч по всіх ресурсах, стравлюючи українців між собою. До речі, ефір з Фаріон з приводу, до речі, цього моменту, де вона висловилася про військових, ми ж його теж не ставили в анонс, він не був нам розкручений як фрагмент інтерв'ю, бо Ірина Фаріон – людина, яка інколи висловлювалася не так, правда, неадекватно, як в цьому ефірі, але категорично, тому ми обсудили з нею це і рухалися далі. Тема була у нас антивата, а не історія, яка стала відомою, тому розкрутили це інші люди, які зрозуміли, що це може бути цікаво і може викликати срач у суспільстві. Перевіряйте, будь ласка, акаунти людей, які коментують у Фейсбуці ваші пости, пости ваших близьких, пости журналістів. Заходьте і перевіряйте. Знаєте, що їх десятки тисяч. Ми, коли це сталося ще за часів Чорновола, Тараса і Аліни Михайлової, у нас був і такий срач, ось щодо цього. І ми тоді зрозуміли, що їх просто пасеться тисячами. І я була змушена звернутися до розвідки української, яка займається кіберрозвідкою. І мені надали дві адреси серверів, де пасуться ці боти. Значить, один був сервер в Києві, інший був сервер в Чернівцях. Я навіть мала тоді відрядження в Чернівці. І з'їздила, подивилася, де ці сервери. Як це працює в бізнес-центрах на 500-600 офісів? Стоїть сервер, з якого можуть і з території Російської Федерації, і по всій країні працювати тисячі ботів, які об'єднані одним сервером, але не сидять в одному приміщенні. За це вони отримують гроші і, в принципі, можуть працювати над проектом роками, стравлюючи суспільство. Російська Федерація зараз це вкинула сотні тисяч євро, сотні тисяч. І, повірте, вони ретельно вивчають механізм нашого морально-психологічного стану, ідеологічного стану, і вони чітко знають, в чому є таке повітря, такий коридор супротиву в суспільстві, там тема мови одна з, і вони за це чіпляються і чекають нагоди, аби це зробити. Це не означає, що ми не маємо про це говорити, це не означає, що ми їх боїмося і не маємо піднімати ці теми, бо у нас зараз же ж головна теза з Офісу Президента: ті, хто критикує, той працює на Росію. Це для мене найбільш смішний сміх, тому що ті, хто критикують, ті працюють на Росію. Ті, хто про корупцію розповідає, ті грають на руку Кремля. Тому президент під час зустрічі з окремою групою журналістів попросив їх не розповідати так категорично про корупцію. Під час зустрічі звернувся до Юлії Мостової, там був Сич, вони про це розповідали на одному із форумів, бо це, мовляв, шкодить позиції України у світі. Це шкодить передусім політичній силі Володимира Зеленського і тих, хто вчиняє цю корупцію.
І коли там позавчора я побачила, позавчора чи в п'ятницю, це було в п'ятницю, побачила Одарченка в стінах Верховної Ради, який вийшов під мільйонні застави. Перед цим був звинувачений антикорупційними органами у збагаченні криптовалютою на мільйони просто. І тут раптом він платить заставу з 6 нулями і з 2 цифрами попереду, і з'являється вже в стінах Верховної Ради. Айдаре, ти взагалі уявляєш, що таке можливо в будь-якій розвиненій країні? А потім ми ображаємось, що нас не беруть Європейський Союз і в НАТО, і пишемо великі матеріали про те, як ми виконали 2 пункти з плану вступу до Європейського Союзу. Та виконайте пункти основні: судову реформу, антикорупційну. Володимир Зеленський, посадіть своїх дружбанів, які накрали вже мільйони. Ну, він цього не зробить, бо ці дружбани мають небайкий компромат і до 24 лютого, особливо в шлюзі в цьому з січня по лютий місяць, який, безумовно, буде крахом, якщо його оприлюднять для Зеленського. Вибач, Айдаре, що так довго, тут просто тема об'ємна, про яку... Яніна, ти маєш абсолютно право казати те, що ти хочеш в будь-якому розмірі часовому. У нас насправді часу багато, і задля того я тебе запросив. Я хочу так сказати, я про все там не в курсі, але з медійної точки зору головний і просто величезний факап Офісу Президента – це Арестович і люди навколо нього, які зараз пасуться. Формат Романенка, який співпрацював, відбілював Шарія і ще багато робив. І сам Арестович туди прилаштувався, потім пішов на вільний хліба, як то кажуть, і зараз просто вони хором шкодять Україні, причому абсолютно нічого їм за це немає. Це видається за думку якусь особливу. Так само, як, наприклад, той самий Романенко, це якась там права, ліва рука чи що там Арестовича, він писав напередодні вторгнення, він заперечував вторгнення Росії, він писав, що Байден просто доводить Україну до кризи, що Байден, брешет, коротше, да? І таких людей, і це випадково просто прізвище, таких людей багато було, які готували Україну до смерті. Готували протягом січня, там грудня, січня і лютого. Просто він разом, а першу скрипку грала Ксенія Собчак у цьому хорі, яка навіть з'являлася на українських телеканалах, разом із Залужним, до речі. Ми теж це пам'ятаємо. Де інститут репутації, де захист від таких агресивних нападів російських наративів? Чому це так все? Я просто не в курсі, я навіть не знаю. Напевно, ти більше знаєш про це, але я не розумію, чому це продовжується і абсолютно вільно, спокійно, фейки йдуть уже там, я навіть перераховувати не буду, багато всього. Я не можу тобі пояснити, чому вони не реагують на це, адже я не маю ніяких стосунків, окрім окремих джерел, в Верховній Раді з боку там фракції «Слуга народу». Там є кілька позитивних персонажів, мажоритарників. Не Мар'яна Безугла, вона теж мажоритарниця в Оболоні, інші мажоритарники. То вони можуть, напевно, пояснити, чому я згадала зараз про Верховну Раду. Тому що я впевнена, що наші глядачі прекрасно розуміють, що заміна опозиційній платформі «За життя», мається на увазі ватна аудиторія, яка голосувала за цю партію, проросійська і ватна, вона має бути якимось заміною. Тобто, навряд чи хтось захоче голосувати за, хто там лишився, ці рудиментарні органи, там, за Бойка, да? Навряд чи хтось захоче голосувати за інших представників опозиційного блоку, тому що вони вже себе дуже сильно маргіналізували, і до них є відвертий негатив. До речі, я до сих пір не розумію, що вони роблять в стінах Верховної Ради, Київради. Скажи мені, Айдаре, а чому не заборонена взагалі ця партія, і чому ці депутати там досі сидять? А чому не заборонена Російська Православна Церква в Україні досі? Це, напевно, тому ж. Я думаю, що це комусь потрібно, і якщо депутати від партії «Слуга народу», особливо Одеський осередок, дозволяє собі ходити там, розповідати, як їх ущемляють, і робити ці відео в соборах, цих храмах кацапських, то я не знаю, у мене шок просто від того, що відбувається з людьми, які, знаєте, це є гра «Мафія відкриває глаза», так от вона відкрилася зараз. Я думаю, що всі ті, хто голосував
за цю політичну силу, вони так само шоковані, їм соромно. Але вже якби війна, і треба кудись рухатися, і невідомо, як проводити вибори, а вони реально потрібні. Я думаю, всі розуміють, що вибори потрібні. Але як їх проводити в таких умовах? Як будуть голосувати наші хлопці і дівчата на фронті? Як будуть голосувати ті, хто за кордоном? Вся країна зараз хто де, і це дуже важко собі уявити. Втім, якщо вони будуть, то Арестович, який, я думаю, лишив по собі шлейф якихось стосунків з Офісом президента, там же теж є різні крила. Ви маєте розуміти, що одна політична сила – це теж різні кути впливу. Ну, тобто Дубинський в «Слугах народу» і крило там Безуглої, ще там хто є, Ткаченко, це ще там купа людей, це все люди, які мають відношення до певного крила впливу. Ну, там крило Коломойського, крило Зеленського і всіх решта, хто вкладав гроші в створення цієї політичної сили. Так от, опозиційна платформа «За життя» теж має крила і крила впливу. І я до того, що невідомо, чи є крило Арестович, не знаю, відверто сказала би, не знаю. Але те, що електорально, судячи з тих тез, які лунають з його вуст повсюди, він якраз міг би бути заміною, таким рефрешем опозиційної платформи «За життя». Я думаю, що це всі розуміють і в Офісі президента, і поза ним. Тому він говорить, Айдаре, те, що він говорить, і робить інтерв'ю з різними там Фейгіними, Латуніними. Я знаєш, що мене дивує? Ну, не дивує, я вже нічому не дивуюся, а це просто виразно описує ситуацію. Як би ти або я сказали хоча б одну таку тезу, як Арестович або Романенко, ми б уже сиділи б в СБУ з тобою. І абсолютно заслуговано б сиділи, і там ще багато таких персонажів, так? А тут нічого, нікому. Все вільно, спокійно, все нормально. Ось як це пояснити? Ну, я не знаю як. Це пояснити тільки можна одним чином, що це контролюється кимось, або хтось це благословляє, розуміючи кінцеву мету. Більше пояснень у мене немає. Ми видали в ефір без купюр, тобто, друзі, щоб ви розуміли, ми не цензуруємо наші ефіри. Тобто є некомфортне, ми це видаємо. Ми видали в ефір цю історію з Фаріон, яка потім розлетілася. І насправді, попри всі срачі, мені здається, лакмусувала певне питання, яке вже тепер буде звучати інакше і щодо військових, в тому числі, і щодо мовного питання. Тому тут, як сказали мої знайомі військові, ти нарешті поставила крапки над «і», не усвідомлюючи того, записавши це інтерв'ю. Так от ми його записали і видали взагалі не нашу позицію, не позицію моєї команди, навіть не позицію каналу, на якому виходило це інтерв'ю. І одразу комітет із питань там прав людини, уповноважений прав людини, одразу зацікавився і висловив свою думку. СБУ зацікавилось каналом, на якому це видавалося, і разом з Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення оголосило перевірку. Ну, це цирк просто. Перевірку через наш ефір, ти розумієш? А інша людина говорить явно російські наративи з огляду на шлейф і темпи розповсюдження потім цього в російських пабліках, і як з гуся вода. Ну, друзі, робіть висновки. Мені здається, тут все зрозуміло. Я хочу, знаєш, щоб ти певний маяк для багатьох і лакмус, і зрештою, я тобі прямо це казав, мені неприємно було бачити тебе разом із Фаріоншею, але зрештою, знову ж таки, історія закінчилася правильним чином, я думаю. І всі все зрозуміли, всі крапки суспільства розставили для себе в першу чергу. Це важливо, насправді, так? Ось, і я хочу поговорити про останні негативні новини з цього приводу російського впливу. Це цей серіал «Серце пацана». Що відбувається? Чи це я просто в таких колах не спілкуюся? Я проблеми цієї не бачив, так, да? А зараз пишуть, що дійсно українські діти, причому на заході країни, на Галичині, масово дивляться цей серіал, цитують його, співають пісень з нього. Це дійсно така важка артилерія. Що відбувається взагалі на другому році вже повномасштабної війни? Серіал називається «Слово пацана». Слово, так, я перепрошую. «Слово пацана». Він став мені відомий, Айдаре, не за допомогою соціальних мереж,
кажуть, що там в Тіктоці він популярний. Я просто не частий гість Тіктоку, чесно вам скажу. Моя дитина, мій старший син, мені розказав, що вони в школі обговорюють цей серіал, і що шкода, що він заборонений на Ютубі, інакше б вони подивилися, бо він дуже якісно зроблений, і в ньому такі правильні, реально сильні речі, слово, діло і все подібне. Шкода, що він російський, але серіал хороший, якісний. До речі, продюсував його Федір Бондарчук, для розуміння всього процесу. Я про це почула, зацікавилась, прогуглила, як мама підлітка, і прийшла просто в шок. Чому це дивляться діти? Слухайте, я в цілому розумію, що існує якась така хвиля сарафанного радіо, яка інколи грає дуже злий жарт з нашими дітьми, і нам потрібно контролювати гаджетоманію, діти в основному в телефонах і в комп'ютерах, що вони дивляться, але ви розумієте, що просто так цього теж не буває. Є якісний продукт, в який вкладаються величезні кошти на промо, анонси, шматки нарізані в Тіктоці. Потім цей продукт, наприклад, конкретно цей серіал, має ще і саундтрек, який спочатку розкручувався на різних музичних платформах, а потім вже дійшла черга і до відеоряду. Все це вкупі поститься ще і блогерами російськими і українськими. І уявіть собі, сидить якийсь блогер, такий на межі вати. Це із когорти тих, хто з низькою інтелектуальною відповідальністю в своїй голові постив відео з роботою ППО. Так от частина цих блогерів з таким самим рівнем інтелекта постили якраз свої думки, свої мислі насчет этого серіалу. І дуже советували посмотреть. Ось після чого підлітками, дівчатами це передавалося хлопцям, вони це обговорювали, а потім ті, хто не знав, теж хотів подивитися, щоб обговорити. Ціла історія сарафану і плюс ігрова мафія. Що таке ігрова мафія? Це більшість дітей зараз грають, хочуть бути геймерами, грають в ігри, і у них існує на платформах, де вони грають, навіть така коаліція гравців, яка не обмежена країнами. Тобто наші діти можуть, сидячи в Києві, грати із Краснодаром, Казахстаном, Астаною і багатьма іншими містами. І там вони теж в цих спільнотах геймерських обмінюються відеорядом. Тому це все набуло великих масштабів. Відео вилилося в топ Ютубу і зайняло, Айдере, перше місце. Уявляєш? Перше місце в Україні зайняв цей серіал. Словом, я це побачила, ми записали відео на цю тему, розібрали минулого тижня, і за день його видалили зі всіх платформ. Думаю, що там якісь поодинокі залишилися в Тіктоці. Але чому так стається, я тобі пояснила. Так працює вся ця система. Чому у нас немає гідної заміни? Тому що у нас знімається шоу «Олени Кравець» за 26 мільйонів. А кіно, яке ми випускаємо останніми роками, це крайня серія фільмів, які були зняті 4-3 роки тому. З тих грошей, які ще виділялися за каденції минулої влади, яка, треба їм віддати належне, розуміла вплив кіно. Все хороше, що ви зараз бачите, від Олекса Довбуша фільму до проєкту нашого навіть Яніна, це все історії виграних грантів 4-річної давнини. На жаль, нічого більше в Україні не виробляється, окрім намірів виробити якийсь серіал Горбуновим про цього із клубу «Інголець» Поворознюка, його прізвище. Це і такі спроби щось зробити, неясно з якою метою. У нас в країні немає ідеологічного фактора того, ким ми є культурно, Айдере. Мені, щиро тобі скажу, мені цікаво, в чому сенс нації і як він розуміє нашу націю, міністр культури або навіть зараз? А хто в нас міністр культури? Я просто після того, як був звільнений Ткаченко, я її просто не пам'ятаю. Зараз ВО міністра культури – це Ростислав Карандєєв, він був за всіх міністрів, друзі, ще за Кириленка був. Чорт наскільки, знаєте, є міністри, а є стала особа, це Ростислав Карандєєв.
До речі, треба його буде якось на інтерв'ю запросити, послухати. То він якраз виконує всі функції довгі роки, які лунають згори. І на даний момент, на жаль, мені не зрозуміла наша культурна модель розвитку, хоча це могло би бути м'якою силою. Я не перебільшую, повірте мені. Це дуже крута м'яка сила, наша культура. І якби ми це зробили, то, повірте, ми би дуже-дуже допомогли Міністерству закордонних справ і взагалі українській дипломатії в бажанні і в медіасфері теж бажанні достукатися до світу. Але, на жаль, цього не робиться. Там пісня Андрія Хливнюка, нашого з тобою друга і знайомого, «Ой, у лузі червона калина», записана в центрі Києва, розповсюджена такою кількістю по всьому світу, яка стала гімном, яку співали потім топові легендарні виконавці, вона зіграла більшу роль і величезну службу нашій країні для ідентифікації, тому що коли стояв Андрій з автоматом, співав цю пісню, а потім приходив на телеканал CNN або BBC, здається, це був в нього концерт в Лондоні, і Андрій з філологічною освітою, гарно англійською мовою співав хлопець, якого побачив весь світ в ролику «У лузі червона калина». Всі навіть знають, про що ця пісня. І, ти знаєш, закальцювалася історія сприйняття України. Він був уособленням в цій пісні України культурно, музично для всього світу. Сам не усвідомлюючи цього. Андрію, якщо ти нас дивишся, обіймаю тебе, тобі респект. Ось тобі проста історія. Росіяни на свого у цього нацистського шамана, вони там вганяють мільйони просто, щоб його слухала внутрішня аудиторія. А весь світ не знає, хто це. І навіть пісня «Я русський», вибачте, що я її знаю, я по роботі її знаю. Вона не стала нічим, окрім піснею там нацистів його рейху, все. І, до речі, теж зіграла в негативну роль, бо коли бачиш фейс цього персонажа з символікою нацистською і цими прапорами, триколорами на плечах, то тут тобі усвідомлення, хто представник цієї нації, що це за нація. У нас нічого для цього не робиться. Ми якось були в колі моїх друзів і знайомих, журналістів. Севгіль Мусаєва нас запросила, головна редакторка «Української правди», і ми сиділи, обговорювали. До речі, цікаво почути твою думку і думку наших глядачів. Що ми, українці, можемо продати світу, аби нас з цим асоціювали? Ну, ти розумієш, про що я, так? Ти маєш на увазі персональних людей там і зірок, ні? Що ми можемо продати, щоб нас з цим асоціювали? Ну, от на даний момент, до повномасштабної війни, нас асоціювали з Чорнобилем. Тобто у нас був такий яскравий зріз, у нас в країні, коли комусь говорили, я зараз не кажу про людей інтелектуальної складової, політиків, дипломатів, там, вчених, культурних діячів. Я кажу просто, що ми можемо надати світу, аби нас позитивно асоціювали з якимись здобутками. Кажи. Правду. Правду. Так. І ти знаєш, тобто ми маємо бути уособленням правди. Так. І знаєш, я ще додам, я не можу, ти теж додала, я думаю, просто згадаю про Джамалу, яка теж робить дуже багато, вона теж посол просто, вона в лідерах там прослуховань в світових рейтингах усіх зараз, так, зі своїми піснями абсолютно феєрична співачка, і ось вона геній, як Андрій, геній просто, да, і завдяки ним вони роблять більше за всіх, от якщо брати культуру, я не хочу образити кінематографістів, але якщо стосується закордонних справ, підтримки іміджу України за кордоном, то це вони хедлайнери в цьому, так, і, ну, а міністром культури я пропоную тебе призначити і все, і закрити тему. Ну, я думаю, що за цієї влади навряд чи взагалі мене допустять не те, що до Міністерства культури, а навіть до розподілення коштів на якісь культурні проекти і медійні проекти. До речі, теж от момент. Друзі, ви уявляєте собі, от в різних країнах світу існує підтримка незалежної журналістики у виділенні грантів апріорі. Тобто кожен їхній бюджет без виділення грантів, він не обходиться. У нас
заходять закордонні гранти на міністерство, до речі, наше Міністерство культури і інформаційної політики 2 в 1, заходять в це міністерство, і потім вони, ці гранти, гроші з цих грантів, видаються каналам олігархів, які працюють по дзвінку упереджено зі сферою інтересів. А незалежна журналістика, вона лишається без нічого, і окрім там донейтів і монетизації наших YouTube-каналів або грантів, які ми самостійно вишукуємо для того, щоб створювати наші продукти, як, наприклад, там ми створили фільм про зґвалтованих жінок росіянами. Ми би самі це не зробили без грантів, але держава не хоче нас в цьому підтримувати, бо існує якась політична вмотивованість того, хто це буде робити, яким чином раптом там пролунає щось політично несправедливе. Словом, це все просто треш, і вони не усвідомлюють одного. За що ми тоді воюємо, якщо нам абсолютно паралельно на розвиток нашої культури? Чи вони розуміють взагалі, чому цей серіал став популярний серед молоді і як ми виховуємо молодь? Вони це розуміють? Думаю, що ні. Люди, які круто читають суфлера, написані тексти випускниками Могилянки з націоналістичним складом, а це так і є, ви маєте розуміти, що коли виходить талановитий актор зі своїми здібностями і з досвідом і читає суфлера, вдягнений в костюм Че Гевари, текст написаний відвертим, щирим і дуже глибоким молодим хлопцем-націоналістом, то ви ідентифікуєте цей текст з людиною, яка це читає. І так його зчитує весь текст, весь світ. І на початку війни це було дуже круто, що ми мали такий репрезентативний варіант, як Володимир Зеленський на чолі нашої держави. Але потім з часом стає зрозуміло по справах, не по словах, а по справах, що всередині, поза суфлером і поза спічрайтером, немає усвідомлення того, про що він, власне, читає. Бо в діях ми маємо абсолютно інакше. І це наша величезна біда. Величезна біда. І я дуже сподіваюся, що з часом, коли ми матимемо перемогу, а можливо, вибори будуть після перемоги, не знаємо, як буде ситуація в Сполучених Штатах, чим завершиться сьогоднішній візит, завтрашній візит Володимира Зеленського, його діалоги з Байденом, яка буде допомога, як буде розвиватися війна. Але я би дуже хотіла от зараз на ефірі з тобою закликати українців, коли ви йдете голосувати, дивитися в списки, аналізувати людей, які там, думати про їхній бекграунд і призначати їх менеджером країни, яку би ви хотіли бачити в майбутньому з огляду на цінності. Цінності. От в цьому основна складова наших стосунків з вами. Ми з вами одних цінностей. Ми з Айдером одних цінностей, з Андрієм Хливнюком одних цінностей, з Джамалою. І ми це демонструємо в всьому, що ми робимо. А виходить, обираємо людей абсолютно інакших. На жаль. І це величезний біль. Я сподіваюся, що ми зробили вже висновки. І мені би дуже хотілося, щоб на чолі нашої країни стояв націоналіст, в хорошому розумінні цього слова. Ну, тобто, якщо у вас націоналізм асоціюється з Фаріон, то знайте, що це на даний момент, на жаль, вже не націоналізм. Це трошки інші речі. Але у нас є серед військових, серед інтелігенції, серед людей з політологічною освітою, з фінансовою освітою, пласт націоналістів. Я сподіваюся, що ми про них дізнаємось. І про жінок, і про чоловіків. Я кількох з них знаю, і, можливо, хтось з них буде балотуватися, які зможуть країну рухати в правильному напрямку. От будемо дивитися, прошу вас, щоб ви не забули. Рівняйтеся на те, яким би ви хотіли бачити цінносно майбутнє ваших дітей. Ну і на характер в тому числі. Я кажу, один мій знайомий, якби ми були там Литвою, або Латвією, або Естонією, то там з огляду на цінності і репрезентативну функцію, то дуже він хвалив Віктора Ющенка, але потім згадав про характер і про купу помилок, які він допустив. Тут треба, щоб цінності співпадали із характером і вмінням відвоювати ці принципи. На жаль, поки що, такої людини, яка би була набута не на словах, а на ділі такими якостями, ми на чолі президента нашої країни, на жаль, ще не бачили. І я дуже сподіваюся, що кров'ю
вимучена наша свідомість і наші мізки, ми не забудемо про те, що сталося за всі ці роки, і будемо вже обирати за іншим принципом, аніж обирали до того. От це, напевно, один із найважливіших принципів, які ми маємо віднести з собою в кабінки для голосування. Яніна, ну не можна не погодитися з твоєю логікою, вона очевидна і правильна, але вибори невідомо коли будуть, зараз їх проводити неможливо фізично, вони не будуть чесними, і ну це просто не розхитає країну, ну згадуючи тепер про тих тролів, буде російське втручання, буде Арестовиччина, буде все це, тобто зараз не можна. Але як ти ставишся до такої думки, це моя особиста думка. Я просто, ну, ми ж бачимо, да, спливає термін, на який обирали президента Володимира Зеленського. Після спливає термін депутатів, народних депутатів. І там же пан Арахамія каже, що багато хто хоче вже втекти з Верховної Ради, просто їх не відпускають. Ну, от таких наобирали, так? Які хочуть втекти в такий час, коли всі мають триматися разом. Я думаю, що просто на часі думати і говорити про уряд національної єдності. Про те, що навколо президента Зеленського мають бути люди, яких поважає суспільство, незалежно від того, від якої вони партії, просто через їхній патріотизм і вчинки їхні. Це дуже посилить і самого Зеленського. Може, йому хтось інший каже, але я можу сказати, що лише посилить його, насправді. І додасть йому легітимності і підтримки. Якщо такі люди будуть не ручні, зручні, а люди, на яких можна спиратися, тобто люди з характером, з харизмою. І це от реально на часі, це така, ну це не заміна виборам, так? Але певним чином це заміна. Тобто заміни в команді мають бути, і вони мають враховувати лише патріотизм людини, а не його партійне або там особисте там ставлення когось до нього, там заточення президента або там заточення прем'єра. Ну от така моя думка просто вголос. Що ти скажеш про це? Ну, ти абсолютно правий, але як каже Буданов, слово на 3 букви – уви. Ті, ким себе оточив Володимир Олександрович, і я думаю, ви всі прекрасно усвідомлюєте, я не вірю, от зараз вам щиро кажу, я не вірю, що Володимир Зеленський сам дає розпорядження вкладати маржу там в будівництво доріг, відновлення інфраструктури в Ірпіні або щось інше, крадучи на цьому. Ні, я не думаю. Він доволі заможна людина і вірю, що він цього не робить. Просто сміркування там принципів якихось, чомусь мені так здається, можливо, я помиляюся. Але те, хто навколо нього, і вже ми, і наші колеги з різних видань незалежної журналістики, Радіо Свобода, Бігус.Інфо, Українська Правда, зробили десятки матеріалів, де ми розповідаємо і кажемо, Володимир Олександрович, що ось, подивіться, що робить Колюбаєв і Єрмак. Чому вони в будівельній компанії разом із Столаром? Подивіться, що відбувається. Подивіться на Татарова і на багатьох інших. Вже проведено дуже багато роботи, аби лакмусувати і підказати владі. Вони ж це сприймають, тільки щось критичне випустиш, вони сприймають, що, ну там, що це дуже смішна річ, Порошенко її натравив. Та я не спілкуюся з Порошенком вже хрен зна скільки часу, в принципі, з моменту нашого запису, нашого інтерв'ю, яке було кілька років тому. Не працюю я в його піар-команді, і окрім виходу мого продукту на його каналі, я не маю з ним ніякої співпраці, ніяких стосунків. А їм треба, щоб хтось обов'язково замовив, бо вони когось замовляють. Другий момент, що якщо це маркування зеліботи, порохоботи – це взагалі дно, просто дно. Тому що є люди, а є не люди. Звичайно. І все. Звичайно, абсолютно. Другий момент – це те, якщо ми це робимо, от якщо нас зараз дивляться представники влади, народні депутати, їхні помічники, я знаю, вони дивляться, а потім передають, то ми це робимо, аби підказати владі, підказати, що треба міняти, кого треба міняти, показати реакцію суспільства, показати ті темні кути, які, можливо, ви не помічаєте за великим об'ємом ваших справ. Ми підказуємо вам, будьте вдячні, а не намагайтеся травити на цих людей когось, робити обшуки у них, натравлюючи на нас підпорядковану Службу безпеки України, там, ну, з огляду на інтерв'ю, про яке я розповідала. Тобто це все
від страху, на жаль. І це дуже сумно, що так відбувається. От нещодавно стало відомо, що Дональд Туск буде, скоріш за все, очолювати коаліцію з огляду на результати виборів в Польщі. І цілком можливо, ми побачимо з вами, що за кілька днів він стане прем'єр-міністром Польщі. Я робила з ним інтерв'ю, Айдар, минулого року. Я приїжджала до Варшави, і ми з ним зустрічалися. Так, і поза камерами ми говорили з ним, в тому числі і про медійну складову. І він мені говорив, що круто зараз, що світ об'єднався, і що польські видання всі об'єдналися, навіть ті, що не були згодні зі мною і з моєю політичною силою в думках щодо України попередні роки, вони зараз об'єдналися, і ми працюємо всі разом, аби говорити правду про Україну. В інтересах України зараз мають працювати всі. Якщо вони не працюють в інтересах України, то вони не мають бути у керма держави, сказав Дональд Туск. У нас зараз у керма держави ті, хто в інтересах співпраці і довіри президента з огляду на їхні особистісні стосунки. І цілий пласт, Айдере, акцентую, поразок, неправильних рішень, а інколи суб'єктивна оціночна думка зараз натяків на державну зраду, яка була з грудня по лютий місяць лунала в медійному просторі, коли нам розповідали, що війни не буде, і супутні різні дії. Це не буде зараз займати час, ви розумієте, про що я. Тобто про все це деталізовано, знає оточення, яке зараз важко змінити. Тому уряд національної єдності, а з ким? Тобто з ким? З ким ти бачиш уряд національної єдності, я зараз про Верховну Раду, та? З шматками «Слуг народу», шматками, є «Голос», є «Європейська солідарність», там все зрозуміло, я думаю, вони єдині в голосуванні. Є частина «Слуг», які єдині в голосуванні. Решта всі, це все здійснюється торгами. Реально торгами, щоб ви собі зрозуміли. На жаль, ми такі обрали, у нас демократичні вибори, це наша не заслуга, а наша біда і наша відповідальність. Решта здійснюється за торгами. От якщо торги національної єдності будуть зроблені правильним чином, тоді, я думаю, все буде працювати. Якщо ні, то ні. Ще Юлія Тимошенко є, яка не може ніяк проголосувати. Слушай, Яніно, я перепрошую за таку фігуру речі, мови, але її просто як відьму треба спалити просто за те, що вона, я перепрошую, як, знаєш, як символ минулої політики. Ми жартуємо, друзі, ми жартуємо, це жарт. Це фігура мови, але за те, що вона зробила з медичним канабісом, коли зараз це дуже потрібно людям, які воювали, і це популізм, це просто, знаєш, вона як уособлення такого, знаєш, антиполітики української, якої просто не має бути. Ми маємо поставити крапку на цьому, 2 крапки на цьому і забути назавжди ці політичні еліти. Все. Просто цинічна, вибачте, курка, яка стільки років крала в країні на питанні газу, я знаю перипетії різних угод, які вона і в яких форматах вона їх робила. Да. І потім зараз питання надважливе, і я так розумію, через її присутність, це моя думка, або її вплив, або домовленість фінансову з виробниками знеболювальних препаратів фармацевтичного бізнесу. Вони ж довгий час паслися, ці представники фармацевтичного бізнесу, отам от в Маріїнському парку, біля МОЗу. Паслись ще за минулого міністра. Чому? Бо не могли ж допустити. Так от вона зараз це, друзі, для чого вона це робить? Ви що думаєте? Вона думає про військових? Або навіть про своїх близьких? Ні, вона думає тільки про те, що буде менше купуватися знеболювальних пластирів і різних інших препаратів морфінової групи у виробників ліків. Іншого пояснення я не бачу. Яніночка, дорога моя, прекрасна Яніна, просто час сплив у нас і все. А так говорити з тобою можна годин 5, і я не втомлюся. Дякую тобі за те, що знайшла час. Ти насправді... Ще зробимо обов'язковий ефір. Ще обов'язково зробимо ефір разом і поговоримо. Можемо це регулярно робити. Друзі, напишіть в коментарях. Якщо вам цікаві такі формати, можемо навіть відповідати на ваші питання в наступних наших ефірах, щоб це був не монолог, а
такі і не діалог, а така відкрита історія із підписниками. У нас абсолютно нецензурована аудиторія і історія. Можете писати і питати все, що хочете. Всім працівникам каналу АТР, які зараз дивляться нас і працюють ще, і за Айдером в тому числі. Дякую. Я шлю просто обійми і дякую вам за те, що ви і досі продовжуєте працювати. А ще дякую, і ми зараз розуміємо, про кого я кажу, не знаю, чи можна казати, не можна, да? Просто представникам кримсько-татарського народу, нації, за те, що вони захищають нашу країну зараз. Дякую тобі дуже. Чи своїм... Дякую тобі дуже. Дякую На все вам. добре. Гарного дня.